На Рівненщині затримано групу наркозбувачів, серед яких працівник міліції. Прокуратурою Рівненської області спільно з працівниками внутрішньої безпеки МВС та УСБУ на території Здолбунівського району під час збуту психотропних речовин затримали 3 чоловіків, серед яких співробітник одного з райвідділів міліції. Затримано на території Здолбунівського та Рівненського районів під час збуту психотропних речовин 3 осіб. Серед цих осіб один працівник міліції, діючий працівник міліції, один бувший працівник міліції і один цивільний. Під час проведення слідчих дій було виявлено та вилучено наркотичні та психотропні речовини. По даному факту зібрано чимало доказів, які свідчать про причетність затриманих чоловіків до злочину, кажуть у прокуратурі. При огляді у них було вилучено метамфетамін та гроші, отримані після продажу наркотичної речовини. Всім 3 затриманим оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Всім затриманим судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та встановлено грошові застави, як того вимагає чинний Кримінально-процесуальний кодекс. На даний час проводиться досудове слідство, призначено 9 фізико-хімічних експертиз для встановлення об'ємів та виду наркотичних речовин, які були вилучені в ході досудового слідства під час проведення слідчих дій. Будь-які відомості про затриманого працівника міліції в прокуратурі не розголошують, посилаючись на таємницю слідства. Розповіли лише, що чоловік має звання старшого лейтенанта міліції. Його подальшу долю та ще 2 затриманих вирішуватиме суд.